вітаю всіх, по-перше. Я дуже рада, що в нас сьогодні ця зустріч. Ну, по-перше, я хочу сказати, що я вам всім дякую за вашу роботу. Як телеглядачка, як читач наших новин. Ви дуже важливі, ви молодці, ви круто працюєте. Особливо в перші дні війни, я просто пам'ятаю свої відчуття, коли ти бачиш, що телебачення працює, ти бачиш знайомі обличчя кожного дня. Це якось підтримувало всіх. Ну, я вже ж за вашу роботу на інформаційному фронті. Ви дуже важливі. Я дуже багато очікую від сьогоднішньої зустрічі. Бажаю, що нам всім буде сьогодні цікаво. Тож, давайте розпочинати. Соломія. Ми всі представляємося. Соломія Лісіцька, ТСН 1+1. Зараз ми всі ведучі марафону «Єдині новини». Перше питання, зокрема, про те, чим зараз займається перша пані України, оскільки ми пам'ятаємо, що пріоритетами були, зокрема, шкільне харчування, потім інклюзивність. І, зокрема, чи зараз є, до речі, в цих пріоритетах і доступність українських міст, простору, будинків, житла, бо ми зараз бачимо і розуміємо, що людей з інвалідністю щодня більше в Україні, зважаючи на військові дії. Ну, розпочну з того, що так, дійсно, перед війною всі мої проєкти були гуманітарні, вони такими і залишилися, але зрозуміло, що якщо ми перед війною з вами говорили про те, як найкраще нагодувати наших школярів, то сьогодні ракурс змінився, ми просто всі маємо думати, як взагалі нагодувати тих, хто зараз потрапив в скрутне становище, і дітей в тому числі. Тому, на жаль, деякі проєкти ми на час відсунули. Я дуже сподіваюся, що не на довгий час, що ми до них повернемося. Це пандемія, дистанційне харчування. Все краще. Знаєте, мені іноді здається, що найтемніші часи перед світанком ми вже стільки пережили, що гірше вже не буде, тому будемо виштовхуватись від дна і на поверхню. Гуманітарних питань, а вже ж дуже багато, і я зосередилася саме на тому, щоб допомагати тим людям, кому ця допомога необхідна якнайшвидше. В першу чергу ми організували 14 конвоїв життя, як ми їх називаємо. Ми вивозили за кордон дітей з онкологічними захворюваннями. Вже ж зрозуміло, що робити операції, проходити хімію та опромінення в бомбосховищах неможливо. Тому, на щастя, знайшлися партнери і не тільки в Україні, і за кордоном. Ми змогли 550 дітей, десь така кількість, відправити в безпечні місця, щоб вони продовжували своє лікування. Там був такий довгий шлях. Спочатку вони їхали до Львова, до Західноукраїнської дитячої лікарні. Там їм відновлювали всі документи, перекладали їх іноземними мовами, стабілізували їхній стан, щоб вони могли подорожувати далі. І потім був ще один хаб в Польщі. До речі, дуже дякую нашим польським колегам і пані першій леді Акаті Дуді, вона особисто опікувалася цим питанням. І потім вже цих дітей відправляли до Франції, Німеччини, Сполучених Штатів, Італії. Ціла низка країн їх прийняла. І також дякую першим леді інших країн, зокрема Брижит Макрон, Агаті Дуді, про яку я сказала, першій леді з Німеччини, про те, що вони і особисто опікуються цими дітьми. Брижит Макрон навіть зустрічала їхній літак в Парижі, піднялася на борт. І для наших діток і їхніх мам це було дійсно дуже приємно. І потім вони їх не полишають, вони відвідують лікарні. Я з ними на постійному зв'язку, ми можемо бути впевнені, що з ними все буде добре, і будемо сподіватися, що вони свою цю війну виграють, як ми тут виграємо свою. Воно свою війну з цією страшною хворобою також отримає свою перемогу. Наступний напрямок роботи – це евакуація дітей-сиріт. Їх багато, і також цим опікується багато кількість людей, дуже багато волонтерів, волонтерських організацій, навіть з-за кордону вивозили дітей для того, щоб вони отримали спокій і безпеку. Зокрема, до Швейцарії виїхало 75 дітей, в двох кантонах
Берн Даво, їх розмістили в дуже комфортних умовах, до Австрії, до Німеччини, тобто намагалися якомога більше дітей врятувати в перші місяці, в перший місяць взагалі війни. Від Міністерства охорони здоров'я ми отримали інформацію про те, що необхідні інкубатори для новонароджених, зокрема для тих діток, які народилися передчасно. Це чудово, що українці продовжують народжуватися навіть під час війни. І ми також налагодили співпрацю з, зокрема, французькими організаціями, з організацією «Лікарі без кордонів», оплатили 4 інкубатори, які вже приїхали до Харківської, Дніпропетровської та Миколаївської області. До речі, президент також долучився до цього проєкту. Словаччина йому, уряд Словаччини, нагородив його державною премією. І там не тільки звання лауреата, а також була грошова частина. І ми її одразу спрямували на інкубатор. Тобто днями, буквально сьогодні-завтра, очікуємо ще 4 чи 6 інкубаторів для інших пологових будинків. І дуже важливо, що ці апарати будуть такими, що зможуть працювати без електрики, тобто вони абсолютно автономні, ми не знаємо, в яких умовах вони будуть використовуватися, на жаль. Так, це гуманітарна допомога для дітей і взагалі родин з дитячих будинків сімейного типу. Їм взагалі завжди важко, їм багато чого потрібно, а в перші місяці війни вони опинилися в найбільш складних умовах. Тобто теж, також заохочую і всіх своїх знайомих, і всі отримуємо допомогу від волонтерських організацій. Забезпечуємо тим, що їм потрібно. Це ми вже закрили Сумську, Київську та Чернігівську область, на черзі низка інших областей. Важливе, зараз у мене тут є якісь мої тези, щоб я нічого не забула. Так, дуже важлива річ, як ви сказали, що людей з інвалідністю більше. На жаль, найрозповсюдженіші травми зараз мінно-вибухові, і наші люди втрачають кінцівки, отримують інвалідності тощо. І тут дуже складна проблема стоїть перед нашою системою охорони здоров'я, яка і так в важкій ситуації, дуже велике навантаження, з протезуванням і подальшою реабілітацією таких людей. Я використовую свої можливості під час розмов з першими леді інших країн для того, щоб вони приймали наших поранених воїнів для протезування і подальшої реабілітації. До війни, до початку повномасштабного вторгнення, це все було безкоштовно для військових під час поранень і протезування, і реабілітація все не виходило сьогодні так само, держави. Тобто, а зараз я бачу, наприклад, те, що ніби є якісь питання, і деякі починають збирати кошти на реабілітацію, Наша система не може справитися сама, тому ми хочемо заохотити і інші держави, щоб вони нам допомагали. Вже один літак відправлений до Франції з нашими військовими. І є окрема частина цього питання – це діти. Тому що дитяче протезування, воно складніше, ніж доросле. Протези потрібно постійно змінювати, дитина росте. У нас зараз 16 таких дітей, двоє вже відправлені в Сполучені Штати. І днями я розмовляла також зі своїми колегами з Франції, з Литви. Також розмовляла про це з послом Німеччини в Україні. Щоб ми і інших 14 дітей також могли разом з батьками відправити на лікування. І тут ще потрібно зробити цей процес довгим, довгостроковим, тому що їх потрібно ще потім довго вести. Тобто змінювати протези. Змінювати протези тощо. Про доступність і загалом життя людей з інвалідністю і після війни, і зараз. Я щаслива, що ми розпочали цей рух з безбар'єрності ще й до війни. І мені здається, зараз це питання саме на часі. Ви пам'ятаєте всі, як після Другої світової раптом зникли всі люди з інвалідністю з
Радянського Союзу, тому що для Радянського Союзу з їхньою пропагандою образ воїна-визволителя був не такий, як людина на візку. Зрозуміло, що Україна так чинити зі своїми людьми ніколи не буде, тому зараз стоїть нагальне питання, щоб все відновлення інфраструктури, всіх будівель понівечених і будівництво нового, і житла в тому числі, було з урахуванням всіх нових норм будівництва, щоб всюди були і пандуси, і з'їзди нормальні. Тому що, наприклад, в мене є особисті історії моїх знайомих, які пересуваються в кріслах колісних, вони перші тижні війни просто сиділи в своїй квартирі. Вони не могли навіть спуститися до жодного сховища. Просто чекали, коли прилетить або не прилетить. Так, а вже ж бути не може, тому я сподіваюся і на те, що будуть використовувати наш альбом безбар'єрних рішень. Ми його вже майже закінчили. Там є кілька частин, дві ми запустили ще перед війною, інші зараз допрацьовуються. Також ми відновили свій довідник безбар'єрності, там з'явився електронний, там з'явився великий розділ про те, як поводитися, як допомагати собі, дітям, людям літнього віку під час війни, військових дій тощо. Тож також він скоро вийде друком. Сподіваюся, що він буде гарним і можуть всі ним користуватися. Тобто я можу ще розповідати годинами. Робота йде, її багато, і вона на різних рівнях, і на моєму спілкуванні з іншими першими леді, і з нашими органами виконавчої влади. Працюємо. Ну, я сподіваюся, що українські міста нарешті стануть справді доступними. Ми впевнені в цьому. У нас якраз тут... І у цих всіх норм, які будуть зараз якраз затверджені, будуть дотримуватися забудовники. Особисте питання, де ваші діти зараз знаходяться, які плани на літо? Бо українських батьків якраз питають, питання це дуже нагальні на часі. Дитячі садочки не всюди працюють, таборів немає як таких. І Олександра Зеленська, випускниця, ви думали вже, чи буде вона здавати мультимедійний тест, і деякі батьки дівчат навіть залишають на другий рік своїх доньок, щоб потім наступного року вступати до вишу. Чи вона визначилася з професією? Ну, розпочну зі своєї родини, діти зі мною, на щастя, змогли собі так облаштувати побут, що вони не мали нікуди їхати, і я від них не мала нікуди їхати. А вже ж вона випускниця, ми всі переживаємо, це важливий етап в її житті, і, на жаль, він припадає на такий складний етап в житті нашої родини, взагалі нашої країни. Випускного не буде, нічого не буде, школу закінчуємо дистанційно, але вступати вона буде в Україні. Вона це вирішила ще перед війною. Ми нічого не змінилося. Нічого не змінилося, своїх планів ми не хочемо змінювати. Я на неї не тиснула, це було її рішення. Я, чесно кажучи, щаслива, тому що я зараз не хотіла б розлучатися. Буде здавати мультимедійний тест, зараз до нього готується. Ну, зрозуміло, що ми всі хочемо, щоб вона вступила. Не тиснемо на неї, але так поглядаємо. Така професія. Не буду поки що казати, тому що я думаю, що всі потім дізнаються, це цікаво людям. І вона дуже просить, щоб я не дуже про це розповідала. Гуманітарний напрямок, але Україна, вдома, будемо навчатися тут. А син? Які плани на літо має? Ну, це ваше запитання, тому що, як і всі діти зараз, він навчається вдома. І я долучена до цього процесу. Я дуже хочу, щоб наші діти повернулися 1 вересня до школи. Як цей процес буде працювати, як нам вдасться і скільки шкіл зможе запрацювати, тому що ви знаєте, що наразі 1600 шкіл або повністю, або частково зруйновані. І все літо ми будемо працювати саме над тим, щоб відновити і будівлі, і щоб діти пішли спокійно до школи в тих регіонах, де це буде можливо фізично зробити через безпеку. Він, а вже ж хоче до дітей, хоче... Якщо про сина, хоче спілкуватися, наразі зараз це не дуже можливо. Ми будемо сподіватися, що
все ж таки літо дасть нам змогу побачити нові можливості для всіх дітей. Про дитячі табори, до речі, нещодавно я також ставила ці запитання нашим представникам державних органів влади, що буде відбуватися з відпочинком дітей цього літа. Не всі табори зможуть відкритися, але створений, наскільки я знаю, штаб з цього питання. Туди входять представники військових адміністрацій, депутати, місцева влада. Частина таборів зараз зайнята тимчасово переселенцями, які живуть з інших регіонів, але більша частина вільна і можна багато з цих таборів буде використовувати, якщо військова адміністрація надасть дозвіл на роботу цих таборів. Тобто якась частина дітей отримає свій відпочинок. І зі свого боку я зараз проводжу консультації і прошу своїх колег з інших країн для того, щоб вони прийняли наших дітей на відпочинок. Це можуть бути і об'єднані табори з місцевими дітьми, можуть бути мовні табори, де діти наші будуть і влітку відпочивати, і вивчати мови інших країн. Я прошу всіх, щоб вони потурбувалися, і не тільки про дітей, які зараз в Україні і можуть виїхати, але також про дітей, які зараз уже там перебувають. Тобто школа закінчиться, наприклад, я про це розмовляла з Бріжит Макрон. Прошу її, щоб вона потурбувалася про наших дітей, які влітку будуть майже на самоті, тому що батьки в більшості пішли працювати. Дуже сподіваємося, що нам вдасться, що ми більшість дітей зможемо якось оздоровити. Дякую дуже. Тепер моя черга. Це Андрій Дягтяренко, Суспільне, Перший канал. І якщо можна, перше питання буде теж особистим. Ви пам'ятаєте, як ви зустріли 24 лютого ранок, як дізналася про повномасштабне вторгнення і як ваше життя після цього змінилося? Я пам'ятаю, я навіть вже про це розповідала, не дуже люблю цей спогад. Мені здається, ні в кого з нас той ранок не був найщасливішим в нашому житті. Я пам'ятаю, що я прокинулася від дивних вибухів, які чутно було навколо Києва, мабуть, всюди. І чоловіка вже не було поруч, я вийшла до сусідньої кімнати, побачу, що він вже одягнений. І, до речі, це був останній раз, коли я його бачила в костюмі і в сорочці. Ну і, тобто, ти навіть не розумієш, що питати, а вже ж автоматично питаєш, що сталося, він сказав, почалося і поїхав. І з цього моменту ми майже і не бачилися, чесно кажучи. Тобто був і таке, як всі, мені здається, ти не розумієш, що взагалі, що робити з дітьми, що взагалі, залишатися, в якому, де залишатися, що робити. Ну, перші дні були насичені розпачем, мабуть, як у всіх. Але того ж часу, я пам'ятаю, навіть написала допис в соцмережах, як коли бачила наших людей, що вони роблять, як вони поводяться. Це було настільки, мене наповнювало гордістю, тому що ми такі. Я була одразу впевнена, що ми переможемо, тому що з такими людьми, мені здається, на нас просто не треба було нападати. В першу чергу. Але я впевнена, що ми витримаємо. Просто хочеться швидше. Олег, напевно, зараз кожному з нас потрібно дещо, що допомагає нам утриматися, да, триматися в нормальному стані, якось далі функціонувати. Я знаю, що у вас була ідея, ви про це заявили, створити Національну службу психологічної допомоги. А як ви бачите, як це має функціонувати, які для цього потрібні ресурси? Ну, величезні ресурси, по-перше, тому що це має бути національна система. І зрозуміло, що це дуже на часі. І ми мали б цю роботу проводити ще й перед війною давно. І окремо з 2014 року вже це питання було на часі. Але зараз вже нарешті якось всі об'єднали зусилля. До речі, цього тижня у нас буде нарада
міжфракційна група робоча з цього питання. Я хочу також почути від наших представників міністерства, які в них є можливості і що ми будемо робити на перших кроках. Тому що дійсно проблема величезна. Те, що ми відвоюємо свої території, це не буде означати нашої повної перемоги, якщо ці території будуть населяти люди, які нездорові, які мають психологічні проблеми. Ми зараз звернулися до Всесвітньої організації здоров'я, які будуть допомагати своїми протоколами і будуть перенавчати і навчати наших спеціалістів. Я звернулася до першої леді Ізраїлі, до першої леді Сполучених Штатів також, тому що це дві країни, яких найглибший досвід і лікування ПТСР в тому числі. В Сполучених Штатах є програма, яка вже діє багато років, про не тільки про реабілітацію психологічно військових, але й про роботу з їхніми родинами. Тобто людей потрібно повертати до мирного життя не тільки фізично, а й психологічно, на жаль. І от з цього тижня я хочу почути від наших представників міністерств саме послідовність дій, які ми будемо рухатися. І вони також дадуть мені завдання, щоб я працювала з нашими партнерами за кордоном, щоб ми всі ці протоколи лікування отримували. А вже ж важлива дуже діагностика вчасна, тому що, наприклад, в Нідерландах працює система, коли військовослужбовець, кожен, який повертається з військових дій, має пройти тестування і скринінг на психологічні проблеми. В Ізраїлі психологи працюють з військовими просто навіть на полі бою, тобто після кожного військового зіткнення з ними працюють. В них також в Ізраїлі дуже потужна програма роботи з дітьми, стресостійкість, як дітям постійно жити в такому напруженні. До речі, у нас вже є проблеми з дітьми, навіть ті діти, які живуть в Києві зараз, їхні батьки скаржаться на те, що діти вже звикли до повітряних тривог. Вони вже не здригаються, нічого не бояться, але там, здавалося б, нормальний сон, дитина весела, а потім починається НРС і щось подібне. Тобто ми будемо мати великі проблеми, якщо ми зараз не налагодимо цю велику роботу. Я знаю, що у нас є і організації громадські з психологічної допомоги, і волонтерські, але маємо всі ці окремі такі напрямки об'єднати в одну національну програму, тому що якщо ми не зробимо цього зараз, чесно кажучи, і через 10, і через 15 років нам буде ехо це прилітати. Оно, ви зараз багато кажете про те, як ви спілкуєтеся з різними іншими першими леді. Хотів запитати, не секрет, не тайна, що з деякими країнами України не найкращі стосунки зараз, навіть під час війни. А які стосунки? Чи намагаєтеся ви через цей канал спілкування перших леді якось вплинути на цю ситуацію? І чи вважаєте це дійсно ефективним? На щастя, в мене дуже багато позитивних досвідів спілкування з тими країнами, які нас підтримують. Їх багато, це майже всі країни світу. І тому я ці свої можливості використовую на всі 100%. А є ті, хто перші зателефонували вам і запропонували допомогу? В перші дні просто було всі, кого ви знаєте, хто нам зараз активно допомагає, всі зателефонували, написали, записали відео. Тобто 24-го, 25-го, 26-го просто була ціла низка слів підтримки, все, що завгодно. Да, пропонували до них приїхати з дітьми, ми не мали таких планів, тому я ввічливо відмовлялася, але це було дійсно дуже приємно. І навіть з деяким, от я почала відеорозмову тільки там пару тижнів тому, не було можливості, і не буду називати саме цю першу леді, але коли ми побачили одне одного, були і сльози, і вона дійсно, я відчуваю, що ці люди щиро допомагають. Тому з такими нашими партнерами я буду продовжувати спілкуватися, і я думаю, що наше спілкування буде мати свої плоди. А хто саме пропонував приїхати до них з дітьми? Всі. Всі? Дякую. Дякую.
Олександр Васильченко, телеканал «Інтер». Пані Олена, програма «Книжки без кордонів». Чудова програма. Кажу вам, це не як журналіст, а як батько, тому що, на жаль, мої діти зараз теж за кордоном. І щоб якось бути все-таки ближче до України, моя дружина попросила, щоб я відправив туди їм книжки. Але, на жаль, не у всіх є така можливість. От куди людям звертатися, щоб отримати ці книжки? Це безкоштовно. А в яких країнах ця програма працює і які країни, я знаю, що долучаються до цієї програми? Ми хочемо охопити цією програмою всі країни, в яких є наші діти-переселенці, тому що ми дійсно хочемо, щоб вони не відривалися від України. Багато з них їхав, як і ваша родина, і не встигли з собою нічого взяти, і книжки також. Тому нам дуже хочеться, щоб вони отримували якісні книжки українські. І наш Український інститут книги, і наші книговидавці, а також правовласники видали для цього проєкту безкоштовно свої макети кольорові, для того, щоб можна було друкувати ці книжки в будь-якій країні світу. Зараз наші посольства в цих країнах знаходять донорські кошти для того, щоб зробити цей друк. Зараз 40 тисяч екземплярів вже відруковано в Польщі. Вони роздаються в хабах для переселенців. Будуть роздаватися всі вже ж безкоштовно. Будемо задіювати нашу волонтерську мережу. У нас дуже багато людей, які здатні це робити. І загалом зараз вже є 70 таких тисяч книжок, це найкращі наші автори, книжки для дітей від 3 до 9 років, тобто там і діти, які вже вміють читати, можуть самі читати, і для читання батьків дітям. Будемо нарощувати темпи, тому що тут багато залежить від активності наших посольств, від того, як люди будуть долучатися і допомагати. Але, в принципі, досить швидко йде робота, а вже ж безкоштовно, а вже ж будемо доходити, якось знаходити людей і передавати. Дуже хочеться, щоб потім ці книжки повернулися з ними до України, і потім вони пам'ятали, що це був такий період їхнього життя, і хочеться, щоб вони їх підтримали там, а вже ж. От ви коли відповідали Андрію на запитання стосовно 24 лютого, на жаль, ми не зможемо от всі ці спогади викреслити з нашого життя, і особливо ті звірства, які чинять і зараз продовжує чинити російська армія на нашій території, і в Бучі, і в Маріуполі, і зараз на окупованих територіях. Власне, як ви емоційно переживаєте і витримуєте от все це, от всі ці новини, які приходять із фронту, із окупованих територій. І як Володимир Олександрович все це переживає теж? Мені здається, тут в мене виключення з усіх наших людей. Ми так само з цим живемо. А вже ж ми всі були в шокі, в шоці. Ви пам'ятаєте обличчя його, коли він виїхав до Бучі, тоді до Ірпеня. Всі... Я не знаю, я відчуваю злість і тільки злість. У мене немає жодних сантиментів до тих людей, які це зробили. Ну, я, чесно кажучи, я навіть не хочу собі уявляти, якби це сталося з моєю родиною, з моїми дітьми. Я відкидаю ці думки, щоб не було зовсім погано. Але в той же час дуже важко не згадувати наших людей, які отримали такі важкі рани, в яких хтось загинув, когось вбили, втратили дім. Ну, просто це навіть не хочеться про це говорити. Він витримує, ви бачите, як він витримує. В нього стійка нервова система. А мабуть, ця злість його і якось хтось схиляється від таких поганих речей. Його це тільки підштовхує. Я знаю, це його характер, він на агресії він може бігти набагато довше і ефективніше, ніж в спокійному стані. А я намагаюся просто витримати весь цей період і розлуки. Наша родина роз'єднана, і ми бачимося з Володимиром
Періодично тут в офісі я можу зайти до нього, якщо сьогодні в нього не буде якоїсь наради, з ним привітаюся. Діти, якось вони розуміють, що цей період колись закінчиться, але постійні питання, ну коли вже, вони постійно в нашій родині існують. Тому я колись наводила приклад, мені він дуже подобається, як ви тримаєтесь, як шавка з Бородянки. Якось тримаємося, намагаємося не падати духом. Дякую. Я знайшов до себе продовжу. Ора Здремоловська, я представляю редакції «Панків СІТВ» та «Вікон СТБ». Ви щойно розповіли про своє відчуття війни, а я хотів запитати про дітей. Діти запитують, так? Коли ще, скільки ще? Як ви пояснюєте їм взагалі, що відбувається в країні? І як взагалі українським батькам, можливо, дасте якусь пораду? Як говорити з дітьми про війну? Ну, я намагалася завжди з ними говорити відверто, і тому і зараз продовжую це робити. Зі старшою донькою це легко, це доросла вже людина. Все читає, все бачить і знає, що ми маємо здобути, які перемоги для того, щоб закінчилася війна. З сином по-іншому, він у нас такий, знову таки, підростаючий політолог, він все знає, він дає поради військові, які нам потрібно закупити, батькові в тому числі, які нам потрібно закупити ще танки, літаки, гелікоптери, чого нам не вистачає, які країни нам погано допомагають, які добре. То він взагалі військовий експерт, з ним можна про це говорити місяцями. На щастя, ми і не заохочуємо до цих розмов, але і не зупиняємо, тому що йому треба висловитися. І він говорить постійно про це. Тобто вони всі розуміють, що поки війна, поки ми не перемогли на полі бою, нам чекати новин про родину також нема чого. Так само, як і я, як шавка з Бородянки, всі тримаються. Чесно кажучи, відволікає навчання, тому що поки є навчання, є якась частина часу, коли він не думає про війну, а потім знову про війну. Ну і також в останніх інтерв'ю ви сказали, що в українській еміграції зараз жіноче обличчя. Так, українські жінки, мільйони українських жінок виїжджають за кордон, рятують дітей. Це зрозуміло. Але мені здається, що навіть у цій війні, у цієї війни за незалежність, також є жіноче обличчя. Ми бачили ці фото неймовірної медички з Азовсталі, Каті. Ми бачили фото Любові Плаксюк, це українка, офіцерка, яка першою очолила артилерійський підрозділ і зараз воює на Донбасі. Ми знаємо історію Юлії Паємської, більш відомої як Тайра. Це волонтерка, яка потрапила в полон росіян у Маріуполі. І мені здається, таких історій може бути дуже багато, бо, наскільки відомо, до війни у нас було в Збройних силах більше 20 тисяч жінок. Скажіть, чи достатньо ми, на ваш погляд, говоримо про жіночу участь у війні у публічному просторі? І чи були якісь історії цієї війни, які от вас вразили до сліз? Ну, мені здається, ті історії, які ви перелічили, вони не можуть не вражати до сліз. Мене завжди до сліз вражає те, коли я бачу, як гинуть наші найкращі люди. Це не тільки жінки. Просто коли ти бачиш цих найсвідоміших, найдобріших людей, які склали своє життя, просто такий розпач. Ну, чесно, гинуть найкращі, і це найгірше, що може відбуватися на війні. І я завжди під час всіх своїх розмов із іноземними СМІ розповідаю про наших жінок. І, до речі, вони самі питають. Якесь польське видання мене питало: знаєте, ми помітили, що от українські жінки, які до нас приїхали, вони інші, вони не біженки. Вони активні, вони хочуть працювати, вони навіть коли їм важко, вони волонтерити починають. Як так сталося? Я кажу, тому що всі українські жінки такі. У нас, мені здається, досить все-таки толерантне і демократичне суспільство. Ми не можемо сказати, що жінка у нас в багатьох напрямках стоїть за чоловіком. Ви правильно сказали про кількість жінок-військовослужбовців. Зараз третина складу
це жінки, це багато. І дійсно ці окремі випадки потрібно підсвітлювати, більше про них говорити, але б я їх не відокремлювала від випадків таких самих про чоловіків. В тому і полягає демократичність і рівність, що ми не відрізняємо, це жінка або чоловік. Я впевнена, що українські жінки можуть багато, і ми розуміємо, що тут вони ведуть свою війну і на медичному фронті, і вчителі вони, і волонтери, і просто рятують своїх дітей. І мені здається, що ми маємо про це не забути, про цю повагу, яку ми відчуваємо зараз і після війни, і все ж таки добити і законодавство, щоб не було 20% різниці між заробітними платнею для чоловіків і жінків і жінок. Тому я цим питанням займалася і до війни, і продовжую їм займатися і після. І мені здається, місце української жінки, воно вже надійно таке охоплено нами, і ми своїх позицій здавати не збираємося. Дякую. Дякую. Пані Олено, Максим Зборовський, телеканал «Рада». У мене питання, чи продовжуєте ви шукати для себе відповідь на питання, чому все ж таки, так? Чи, можливо, ви знайшли відповідь на це питання? Бо більшість, напевно, знайшла її після того, як побачила обличчя расизму, після побаченого у Бучі. Але, напевно, є нюанси. І в цих нюансах дедалі більше це обличчя розкривається, наприклад, ті ж понищені об'єкти культури, культурної спадщини, музеї. Ми от буквально декілька днів тому День музеїв мали були б святкувати, але картини Марії Приймаченко, музей Григорія Савича Сковороди. Чому, на вашу думку, вони так діють? Чому вони нищать нашу культуру? Ну, це моя особиста думка. Так? Вони взагалі не вважають нас державою, яка має мати окрему свідомість. Так? Багато з них вважають, що ми якась частина їхнього суспільства, і ми просто там собі щось вигадали. А наші музеї, наші предмети мистецтва та культури, наші пісні, наша література доводять, що це не так. І тому це вони хочуть знищити в першу чергу, щоб знищити нашу свідомість національну. У них немає Приймаченка, у них немає Сковороди і не було ніколи. І вони хочуть, щоб ми так само думали, що в нас також їх ніколи не було. Такого вже ж не станеться. Я дуже щаслива. До речі, я дуже була розлючена в перші дні, коли буквально на другий тиждень, да, знищили музей в Іванкові. Я так, ну, я була дуже жалілася, що пропали картини, але на щастя їх врятували. І не показують нікому. І не треба показувати. Не треба показувати, тому що це дійсно просто вони б знищили нашу казку таку, знаєте, Приймаченко це просто українська душа, наївна і яскрава. Зі Сковородою просто розпач, я не знаю, як так можна. На 300-річчя Григорія Савича, вони такий подарунок в лапках нам зробили. Я не знаю, чому взагалі це почалося. Мені здається, що весь процес розпочався в цій країні багато десятиріч тому. Вони не відійшли від цього радянського минулого. І ця їхня тяготіння до тоталітарності, вони собі виростили свого вождя, який потім робить з ними все, що завгодно. Мені здається, ці причини дуже далеко в минулому. І їм неможливо сприймати те, що хтось може жити по-іншому, взагалі вільно жити і дихати, і не носити мощі своїх вождів за собою постійно. Тому вони це і роблять. Взагалі, мені здається, що світу потрібно замислитися над тим, як
не дозволити більше зростати тоталітарним диктатором. Не може людина правити більше якогось сроку, терміну, який визначений законодавством. Не можна дозволяти країнам змінювати своє законодавство, щоб людина одна була 20 років при владі. Люди сходять з розуму, навіть проста причина. Я не кажу, що так відбулося цього разу, але це може статися з будь-ким. Навіть якась нормальна, на перший погляд, людина, якщо вона 20 років при владі, може потім... Ну, ми ж бачимо такі самі речі там в африканських країнах, де в них свої місцеві. А який термін, на вашу думку, найоптимальніший бути при владі? Мені здається, 5 років, максимум ще один термін – це. А потім вже, мені здається, починається... В сімейному колі ви не обговорюєте зараз ці питання? Ну, у нас сімейне коло таке розірване. По телефону ми до цього не доходимо в розмовах. Ми обговорили, хто що їв на сніданок, мені здається, як діти і все. Я би ще хотів, з вашого дозволу, одне особисте питання. А про емоції ви говорили, про те, як 24 лютого нас всіх змінило. Але війна насправді всіх змінила. Насправді. Ми відкриваємо в собі, напевно, щодня нові якісь якості, сторони характеру. Ви особисто в собі що віднайшли, що відкрили? Стали більш сміливішою, рішучішою? Можливо, ви спокійно спите під звуки сирени? Можливо, навпаки, спите по 3 години на добу? Ой, я не знаю навіть. Мені здається, про те, як я змінилася, можу тільки сказати люди, які мене знали до і знають зараз. Я так в собі особливо відмінностей не помічаю, але я можу сказати про інших своїх друзів, знайомих, про своїх людей. Я щаслива, що я, виходить, вмію обирати людей, тому що війна підсвічує не тільки погане, вона підсвічує хороше. Вона просто робить наші риси яскравішими. І більшість з моїх людей, як я і сказала, вони просто настільки включилися і в волонтерську роботу, і на своїх фронтах всі працюють, і для того, щоб просто наближати нашу перемогу. Я така щаслива, що навколо мене такі люди, що більшості з них я не помилилася. А про те, як я сплю, ви знаєте, в мене, як у всіх, є застосунок повітряна тривога, і вже майже я звикла, ну всі вже звикли, але все одно я здригаюся кожного разу, коли вона починає верещати. Там можна гучність зменшити? Так, але тоді я не почую, зменшую. Тобто, коли немає вночі повітряних тривог, якось налагоджуємо. Але з сином треба ввечері поговорити, щоб він заспокоївся, тому що він не так вже засинає швидко, як раніше. Дякую вам. Дякую. Олена Чубак, телеканал «Україна-24». Навзаєм. А пані Олено, те, що ми переможемо, сумніву немає. Єдине питання, коли це станеться. А ось за цей період, поки ми будемо воювати за наше майбутнє, рашисти займаються вбивствами, руйнуваннями. У мене до вас буде освітнє питання. Якщо подивитися ось на ці 3 місяці війни, і ви вже згадали, що за цей період було знищено 1600 шкіл. Насправді це дуже болісно, тому що важливо, щоб держава мала мисляче, критично мисляче покоління. І Росія цілеспрямовано руйнує ті заклади, де ми можемо виховувати і надавати освіту нашим дітям. І розуміємо, що після війни буде дуже багато викликів. І один серед них – це саме освітній напрямок. Наші західні партнери говорять про відновлення нашої держави, економічне відновлення, пропонують нам власний план Маршалла, економічний. Скажіть, будь ласка, чи задумувалися ви над тим, щоб створити ось такий же план Маршалла, але для освітньої галузі? Чи працюєте ви вже над цим для того, щоб повертати наших дітей до навчання вже після перемоги? Ну, вже ж я як мама над цим розмірковую, і я поставила цільові питання саме тим людям, які цим займаються. А саме Міністерство освіти, в них, наскільки я знаю, є якісь план з 11 пунктів,
про повернення дітей до школи, і мені здається, вони краще можуть про нього розповісти. А про відновлення шкільного фонду я також працюю над цим питанням. Знову ж таки, повертаюся до моїх зустрічей і телефонних розмов з першими леді. Я запросила кілька з них взяти участь в будівництві нових або відновленні зруйнованих шкіл. Щоб це була, наприклад, франко-українська школа. Вони будуть опікуватися нею після війни. Це буде, був би гарний знак нашої дружби. І це перше питання. По-друге, зараз ЮНІСЕФ, до речі, з яким ми багато працюємо, вони запропонували мені взяти участь в проєкті «Back to School». Там не тільки про відновлення фізичних шкіл, також вони беруться за відбудову кількох з них. Я знаю, що вони цікавляться однією з шкіл і вже розробляється проєкт. А також саме адаптація дітей знову до повернення до школи, там і психологічні практики. Мені здається, що зараз ми можемо також підтримати нормальне повернення наших дітей до школи тим, що зараз не давати їм забувати, по-перше, українську мову, літературу, історію. Я також під час свого спілкування з нашими партнерами за кордоном прошу їх, щоб вони включали в свої освітні програми, тому що багато наших дітей зараз інтегровано в школи, наприклад, в Польщі, Франції, Німеччини, щоб діти все ж таки отримували і уроки української мови, літератури, історії. Наприклад, в розмові з Німеччиною я запропонувала, щоб наші тимчасові переселенці також брали участь як вчителі. Там багато вчителів, тобто багато жінок поїхало, які можуть навчатись наших дітей. Також треба підсилити нашу роботу суботніх шкіл українських. В багатьох країнах їх багато, але вони працюють тільки по суботах і могли працювати влітку більше годин, а може й днів на день, щоб наші діти, окрім відвідання німецьких, французьких та інших шкіл, ходили ще і вивчали ті предмети, які зараз вони не вивчають в школах. Тобто, зі свого боку, я таку роботу просуваю. Я дуже сподіваюся, що вони мені допоможуть і будуть відповідні процеси відбуватися. Я згодна з тим, що повернення буде складним, але ця пандемія, яка була перед тим 2 роки, нас вже загартувало настільки, що більшість дітей вже вміє працювати дистанційно. Для них вже це не жодної проблеми не додає їм. Але все ж таки, я знаю, що процес буде важким. Пані Олено, і наостанок, ми вже згадували про те, що зараз переважна більшість українських родин, вони розділені. Жінки, діти перебувають за кордоном. На превеликий жаль, серед моїх знайомих є ті, хто лишиться там, на певний період, а можливо і назавжди. Чи замислювалися над тим, як повертати своїх додому, так, щоб їм хотілося сюди їхати після нашої перемоги? Ну, а вже ж ми хочемо, щоб всі повернулися. Тому ми не хочемо, щоб вони там дуже, знаєте, звикали. А я бачу, що в багатьох країнах їм надають такі, знаєте, лояльні умови, що повертатися треба буде задуматися. Тому ми дуже хочемо дійсно, щоб в нас було коли повертатися. І для того, щоб вони не забували про нас, саме ми і працюємо із книжковими проєктами, із гуманітарними проєктами щодо працевлаштування, щоб вони відчували, що Україна про них не забула і пам'ятає. До речі, з французькою стороною я розмовляла про те, щоб їм додали навчання, наприклад, французької мови для наших жінок, які мають працювати, а їхні дітки вже влаштовані в дитячі садки та школи, тому що без мови вони працювати не можуть. Але все ж таки, як цей баланс втримати, щоб їх там навчали, приймали, забезпечували усім, і вони хотіли повернутися, мені здається, це через культуру, через наш вплив, через те, що ми постійно будемо про це говорити, щоб вони знали, що ми їх не забули, що ми їх чекаємо. І вже ж ніхто їх не заперечує те, що вони поїхали не просто так, а поїхали рятувати своїх дітей, що вони також герої, тому що чим менше дітей будуть в зонах, де є військові дії, де є небезпека,
тим, мені здається, легше і працювати військовим, і легше всі ці випробування нам проходить. Ну, я вам дуже дякую. Я намагалася бути максимально відвертою. Сподіваюся, що всі мої відповіді були саме на ті запитання, які ви мені поставили, тому що іноді інформації дуже багато, я можу щось забути. Я сподіваюся, що я відповіла на все. Дякую. Дякую вам. Дякую.